керівника групи піротехнічних робіт капітан Зубко. Місцевим жителям було виявлено боєприпаси калібром 75 мм. При приїзді ідентифікатора з ДПРЧ 18 було встановлено, що це дійсно являються вибухонебезпечні предмети в кількості 5 одиниць. Додатково виявлено ще таких самих боєприпасів 112 одиниць. На даний час проводяться вантажні роботи для подальшого перевезення на спеціальне місце підриву.